Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Понад два десятки поранених, понівечене промислове підприємство, житлові будинки та міський транспорт. Ворог вкотре завдав ракетного удару по Дніпру у час пік. Нові оселі для нових містян. У Дніпрі реконструюють гуртожиток для маріупольців. До кінця року входи не справлять у 35 квартирах. Екскаватор, аварійка для ремонту водопровідних мереж, КРАС, самоскид. Дніпро передав до звільненого Херсона життєво необхідну там комунальну техніку. Перебуватиме під вартою до 17 грудня 2022 року. Суд у Дніпрі ухвалив обвинувальний акт підозрюваному у стрільбі на Південмаші Артемію Рябчуку. Про це та інше більш детально. 23 людини поранено, 15 з них в лікарні. Такі наслідки чергової терористичної атаки по Дніпру. У той час, коли мирні люди їхали на роботу, росіяни вдарили по одному з житлових кварталів міста. Влучили у промислове підприємство. На місці удару зайнялася пожежа. Поряд з місцем влучання потрощені багатоповерхівки та інші будівлі. Там вибиті шибки, посічені осколками фасади, тріщини по стінах. На місці події побувала наша Анастасія Вільхова. О пів на дев'яту ранку. Місто просинається. Деякі люди вже їхали на роботу, йшли у справах. Інші тільки розплющили очі. І тут... Кілька вибухів пролунали в одному із густонаселених житлових кварталів Дніпра. Пан Андрій живе навпроти епіцентра вибуху. В цей момент був на вулиці. Стою і слышу спочатку, потім бачу, прямо от летить, ракета летить на мене. Я, чесно, от так от на крачки упав, голову прикрив. Ну, розумієш, вона десь рядом, якщо не в дом сам. Хорошо упала за домом, тобто мене дом прикрив, виходить. Стекла посипались одразу, рами почали вот эти противомоскітні падати. Следующая ракета также прилетела. Вот. Ну, потом как-то так, все так закрутилось, смешалось уже. Від першого вибуху в квартирі чоловіка повибивало вікна. Скло в міжкімнатних дверях та впала люстра. Його дружина Таїсія в цей момент якраз знаходилась в спальні. Дивом вціліла. Вода лежала. Так раз піднімалась в цей момент переодіватися. И просто, знаешь, такой, и летит на меня вся эта фигня, я подрываюсь и вылетаю. Смотрю, как кот мой мечется. Я закрылась в ванной, слышу второй взрыв, потом дальше где-то третий. У їх сусідів навпроти ще більше руйнування. Над ними перебило водогін, що йшов дахом, внаслідок чого впала стеля та затопило чи не все помешкання. Взривом повредило стропила, вирвало труби. Горяче, холодне отоплення, ну і, в принципі, жильо прийшло в легку негодність. Оговтується від вибухів і сім'я дніпрянина Артема. Чоловік живе неподалік. Як почув вибухи, одразу приїхав до батьків. А там... С боковой стороны, где кухня у нас выходит, тоже все повылетали стекла, получается. И дверные оконные рамы потрескали, и стена по шву пошла. То есть не только стекла повылетали, оно порозрушило все, вот, потрескались оконные. З самого ранку комунальники прибирають з тротуарів вибиті вікна та зламані гілки. В районі міста пошкоджено 14 багатоповерхівок. Ракета влучила у промислове підприємство, розташоване навпроти. Там сталося загоряння. Складність гасіння пожеж заключається в тому, що, на жаль, ворожі окупанти можуть завдати повторного ракетного удару на місці, де працюють рятувальники, а також, так як є руйнування конструкції, є велика загроза для рятувальників, може статись обвал конструкцій, де в цей час працюють люди.
В результаті терористичної атаки росіяни поранили понад 20 людей, з них 15 в лікарні. Всі поранені – перехожі, місцеві та співробітники ураженого ворогом об'єкту. Люди посічені склом, є струси мозку та контузії. Найважча пацієнтка – 83-річна бабуся. На висоті стресорної реакції отримала інфаркт міокарду, ми діагностували своєчасно, надана допомога, вона вже стентована, перебуває в післяопераційному періоді в відділенні інтенсивної терапії і стан її стабілізовано. На місці прильоту розгорнули тимчасові намети. Там постраждалим видавали плівку для затягування вікон та годували. А тим часом люди розбирають руїни, прибирають та лагодять житло. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 6 тисяч абонентів Нікополя знову зі світлом. Заживили і місцеву насосну станцію, що була знеструмлена через обстріл енергетичного об'єкту. Аварійні бригади оперативно провели ремонтні роботи. Водночас через постійні атаки РФ на критичну інфраструктуру України на Дніпропетровщині тривають стабілізаційні та екстрені відключення світла. Графіки аварійних відключень складені раніше, зараз не актуальні. Знеструмлення може статися у будь-який час. В «Укренерго» кажуть, енергосистема країни знесилена російськими ракетними ударами і не витримує навантаження. Відключення необхідні для того, щоб стабілізувати мережу та запобігти аваріям. Тож вмикаємо режим тотальної економії, розумно споживаємо електроенергію та вмикаємо енергоємні прилади по черзі. Тим часом мерія Дніпра продовжує компенсувати містянам витрати на відновлення житла після російських обстрілів. Лише на одній з вулиць після ворожої ракетної атаки наприкінці червня було пошкоджено 5 приватних будинків. Серед них і оселя пані Жанни. Вибух був такої сили, що жінку вибуховою хвилею відкинуло в іншу кімнату. І одним переляком дніпрянка не відбулася. Полетіла криша. Очень-очень много. Вот эти вот два окна, чердак, крыша вот с той стороны, с улицы вот это, упала очень сильно. Это же вот все вывалилось. Вот эта вот часть, вот тут, вот это. Вот эта вот часть вот где сделана, вот это вот вывалилось всю, полностью. Дверь, все лежало в комнате тоже, дверь вылетела в комнате. Родина пані Жанни компенсацію вже отримала. Каже, навіть не сподівалися, що місто відшкодує витрачені на ремонт гроші. Але кожен, чиє житло постраждало від російського терору, може отримати допомогу з міського бюджету. Кажуть у міськраді, для цього потрібно спочатку звернутися в районні адміністрації для складання акту пошкодження житла, потім із заявою та документами до Департаменту соціальної політики. Там визначать суму компенсації. До міської ради звернулося 75 осіб, з них 18 вже отримали матеріальну допомогу, 22 людини невдовзі отримають матеріальну допомогу, 14 подали і документи розглядаються, а 21 особа отримала роз'яснення і дозбирає документи, які вони не додали. Хочу звернути увагу на те, що якщо людині допомагає відновити житло за рахунок коштів бюджету територіальної громади, то матеріальна допомога призначена не буде. Нові оселі для нових містян. У Дніпрі реконструюють гуртожиток для маріупольців. Готують 35 квартир. В них переселенці заселяться до кінця року. На якому етапі ремонт та хто першим відсвяткує входини, розкажемо у сюжеті. Поки що голі стіни, не покрита підлога, а замість меблів – гори будматеріалів. Та вже за місяць колись покинута будівля стане новим житлом для щонайменше сотні переселенців. Усі вони тікали від війни з Маріуполя. У кожного своя історія. Проте зі схожим сценарієм. Окрім мирного неба та спокою, ворог відібрав у них ще й дах над головою. 1 квітня ми сюди приїхали. Місяць ми були у Маріуполі, в районі Кальміузькому, садки так званому. Виїхати не могли, перед нами були краєвиди Азовсталю, виїхали сюди. Трудно, але
через Бердянськ, а в Бердянськ вже нас підхопили. Ця будівля не відчувала людської руки майже 10 років. Однак проблемою це не стало. У вересні тут стартували ремонтні роботи. Усе за гроші міжнародної організації «Міграції» та маріупольського бюджету. Кожного дня до нас звертається дуже багато в центр людей, наших маріупольців, які перебувають у нас на обліку. Люди приїжджають до міста Дніпра. Зараз дуже важко виїжджати з міста Маріуполя, але люди все рівно виїжджають. Так, ми дійсно допомагаємо всебічним, надаємо всебічну підтримку в нашому центрі. Це і гуманітарна допомога, це психологічна, юридична, медична допомога. Але питання житла, воно є найбільш актуальним. То люди зараз чекають на цю ініціативу. Роботи ще ведуться, однак відкритому уже провели невеличку екскурсію гуртожитком. Відтак у ньому планується 35 квартир, 19 однокімнатних та 16 двокімнатних. Це ми бачимо, зараз тут буде знаходитися одна кімнатна квартира. Зараз тут ми бачимо багато таких речей будівельних лежить, але вже через за місяць тут буде повноцінна однокімнатна квартира для наших маріупольців, в якій буде все необхідне для якісного та комфортного проживання в цих умовах, які зараз є. Гуртожиток складається з 4 поверхів. На першому, окрім іншого, буде ще й кухня, пральня, дитяча зона та коворкінг. Праворуч буде у нас така велика дитяча кімната, де можуть залишати батьки своїх діточок, щоб вони могли погратися. Ми знаємо, що діточки виїхали без іграшок з міста Маріуполя. Вони все залишили там, і сьогодні дуже важливо це і психологічне їхній стан для нас. То ми для них будемо робити окрему дитячу кімнату, де вони можуть відпочивати, гратися, а також з ними буде працювати сімейний психолог. Якщо ми повернемось ліворуч, то у нас буде розташовуватись коворкінг-зона для наших маріупольців, які можуть прийти, сісти, попрацювати за ноутбуками. На кожному поверці облаштують 2 санвузли, душові та кухню. Роботи планують закінчити до кінця грудня. Йде заміна повністю отоплення, все міняється, кришу повністю поміняли, все зробили, іменно стару кришу повністю демонтували, все встановлено, все заново покрите. Тобто на даний момент зробили відліви, закінчуються будівельні роботи по поводу обшивки гіпсокордону, підготовлюються стіни к нанесенню жидких обоїв, на завершаючій стадії укладка кафеля. Ну, в принципі, все йде по плану, згідно графіку. Перш за все, у оновленому гуртожитку проживатимуть ті, хто і досі не знайшов собі житла. Однак пріоритет надається медичним працівникам, освітянам, поліцейським, військовим та їхнім родинам. Ми розуміємо, що це мало дійсно житла для наших людей, але ми знаходимося в пошуку приміщень, будемо постійно розширюватися. Ми зараз працюємо дуже над цим питанням, будемо залучати і міжнародних партнерів, будемо залучатися всіх, хто готовий допомагати сьогодні для наших маріупольців. Загалом з початку війни до Дніпра евакуювалося понад 12 тисяч маріупольців. Дар'я Пшича, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий». Екскаватор, аварійка для водоканалу та КРАЗ «Самоскид». Техніка, яка надійно слугувала комунальникам Дніпра, тепер працюватиме на благо мешканців Херсону. Дніпро передав звільненому від окупантів місту вкрай необхідні на сьогодні машини. Вони пройшли технічний огляд і готові до роботи. В Херсоні після звільнення відсутня майже повністю комунальна техніка, то від міської влади Дніпра передаємо в Херсонську військову адміністрацію для виконання там робіт, пов'язаних з комунальним господарством, 3 одиниці техніки. Ворога ж треба перемагати всім разом, один за одного, і все буде гаразд. А як же? Необхідно допомагати. Нам допомагають і ми допомагаємо. У ДСНС Дніпропетровщини новий очільник. У Дніпрі представили нового керівника обласної рятувальної служби. Ним став полковник служби цивільного захисту Юрій Корецький. Донедавна чоловік очолював ДСНС у Рівненській області. У Дніпропетровській області Юрій Корецький змінив на посаді Андрія Кульбача. Той понад 36 років свого життя присвятив пожежно-рятувальній службі. З них 7 років Андрій Кульбач керував головним управлінням ДСНС Дніпропетровщини. Пройшов шлях від рядового пожежника до начальника головного обласного управління ДСНС.
Азовсталь – символ незламності. Всього за два дні продали понад 45 тисяч одноіменних браслетів. Тисячу прикрас замовили за кордон, адже українська сміливість сьогодні – потужний світовий бренд, написав у соцмережі міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. На зібрані від продажу браслетів кошти придбають ще 6 безпілотників для першого в світі флоту морських дронів. Підтримати збір усі охочі можуть на платформі United24. Водночас Литва вже придбала для України морський дрон і дала йому красномовну назву. Саме вона набрала найбільшу кількість файників під час голосування. Про це написав у соціальних мережах литовський журналіст Андрюс Тапінас. Саме він разом із жителями країни збирав кошти на безпілотник для майбутнього українського флоту морських дронів. Потрібну суму у 250 тисяч доларів литовці задонатили за добу і перевели її через United24. Сьогодні журналіст повідомив, цитую, це офіційно. Литовці придбали для України морський безпілотник за 250 тисяч доларів. І за кілька годин він отримав приголомшливу назву. Її вподобали 12 тисяч людей. Наші найкращі побажання миру Чорноморському флоту РФ. Кінець цитати. Збирає на дрон для морського флоту і український волонтер та громадський активіст Сергій Стерненко. Нині є майже половина від необхідних 10 мільйонів гривень. Одна з благодійниць перерахувала одразу 500 000 гривень. Стерненко повідомив, у донаторів є можливість самостійно вибрати назву для човника, що бомбитиме російський флот. Варіанти можна написати в коментарях. Найкраще волонтер пообіцяв пізніше поставити на голосування. Зазначимо, варіантів багато. А одна з пропозицій – дозволити назвати морський дрон жінці, яка пожертвувала на добру справу найбільше грошей. Двох прихильників руського міра викрили у Павлограді. Колаборанти поширювали дописи на підтримку російської влади та возвеличували армію Ерефії. Хвалебні оди всьому руському запроданці писали на своїх особистих сторінках у соцмережах, заборонених в Україні. У будинках фігурантів провели обшуки. У комп'ютерах знайшли докази протиправної діяльності. Невдовзі продажним шкурам повідомлять про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність». Суд у Дніпрі ухвалив обвинувальний акт підозрюваному у стрільбі на Південмаші. Засідання пройшло 16 листопада у Красногвардійському суді. Нацгвардійця Артемія Рябчука звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство двох і більше осіб, викраденні зброї, дезертирстві, порушенні статутних правил вартової служби та незаконному поводженню зі зброєю. На засіданні адвокатка фігуранта подала заяву, аби його випустили зі скляного боксу, в якому він перебуває під час суду, та клопотання провести повторні експертизи. Суд також заслухав заперечення потерпілих. Після цього захисниця Рябчука подала клопотання про повернення обвинувального акту на допрацювання. Однак суд його не задовольнив. Рябчук перебуватиме під вартою до 17 грудня поточного року. Нагадаємо, 27 січня 2022 року солдат-строковик Артемій Рябчук розстріляв з автомата караул військовослужбовців Нацгвардії. П'ятеро людей загинули. Ще п'ятеро дістали поранення. Три кліка у смартфоні і у вас на руках довідка про місце проживання. Ця послуга вже доступна у застосунку «Дія». У Мінцифри повідомили, вони успішно завершили бета-тестування сервісу і тепер українці можуть згенерувати один з найпопулярніших документів за кілька секунд. Зазначимо, витяг про місце проживання необхідний при отриманні кожної четвертої держпослуги. Наприклад, при одруженні, відкритті рахунку у банку, влаштуванні дитини в садочок чи при оформленні на роботу. Нагадаємо, з червня довідка доступна на порталі «Дія». Перший крок – оновити застосунок «Дія». Подивіться, як це працює. Ви заходите в послуги, заходите в довідки та витяги, натискаєте витяг про місце реєстрації, замовити витяг. Дякую, все. Довідка вже в мене, тепер є витяг PDF. Ви можете спокійно її зберегти, де вам зручно, відправити на інший смартфон, гаджет, роздрукувати, зробити все, що завгодно.
Пластичний хірург з Туреччини протягом тижня оперуватиме дітей Дніпропетровщини. У Дніпрі він не вперше. Минулі роки співпрацював з нашими травматологами. Цьогоріч разом з дніпровськими отоларингологами Хакан Агир виправлятиме у маленьких пацієнтів вроджені щелепно-лицьові вади. У Дніпрі він проконсультував кілька десятків дітлахів. Понад 10 обрав для хірургічного втручання. Всі випадки складні і не терплять зволікань. Впродовж 2 років Хакан Агир приїздить до України, аби допомагати рятувати життя маленьких українців. Оперує малечу разом із місцевими фахівцями у Львові та Дніпрі. У нашому місті хірург проконсультував вже понад 500 дітей. Хочу ділитись своїми знаннями, захоплююсь українськими колегами. Також я тут, щоб показати, я з Україною. Іноді тут доволі небезпечно, але я маю бути тут, щоб допомагати ще й цивільним. Вони теж потребують нашого лікування. Хочу бути частиною цього і планую приїхати наступного року. У нас є багато спільної роботи. Турецький хірург вперше прооперував Мирославу, коли тій було 3 місяці. У малої розщілена піднебіння та губи. Через це мовленнєві проблеми і труднощі з прийомом їжі. Коли я побачила після першої операції, діти починають їсти приблизно на 4-5 день. Ми на 2-й день випили 200 мл суміші. Хакан спитав, вона хоч 50 випила, я кажу, 200 додому. Тобто, а після 2-ї операції, ну, це також було так хвилююче, але я була рада, що в моїй дитини немає цієї більше вади. Зміни надзвичайні, ділиться мама Мирослави. Показує фото доньки до операцій. Жінка вражена ювелірною роботою лікарів. Тепер замість вади – посмішка маленької красуні. Аналогічні випадки, кажуть хірурги, важливо оперувати у ранньому віці, щоб дитина могла нормально розвиватись. Ми беремо пацієнтів з народження, з самих маленьких пацієнтів. І, звичайно, ми дуже багато навчаємося в Хакана і переймаємо його досвід, і опануємо його у нашій лікарні. Якщо ми прооперуємо лише щілину, то у дитини можуть бути великі проблеми з вухами в майбутньому. Ось тут саме ми працюємо разом, і ми повертаємо і якість слуху, і якість мовлення дитини, і годування дитини, і дихання дитини, і розмови дитини. З турецьким хірургом Яна і Мирослава спілкуються через месенджери. Якщо є якесь питання, завжди буде й відповідь. У Дніпрі Хакан Агир пробуде до кінця тижня. В нього заплановано понад 10 оперативних втручань. Лада Донець, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Хліб як зброя. У Дніпрі відкрили виставку до 90-ї річниці Голодомору в Україні. Штучно створений радянською владою голод 1932-1933 років забрав життя мільйонів українців. Щорічно, в 4-ту суботу листопада, ми вшановуємо пам'ять загиблих в ті голодні роки. Зараз, майже через століття, російські загарбники знову крадуть і знищують українське зерно, аби вкотре спровокувати штучно створений масовий голод. Пані Катерина – переселенка з Маріуполя та сама родом з Харківщини. Під час Голодомору померла її бабуся. В ті голодні роки жінки жертвували собою заради найрідніших. Останні харчі віддавали дітям та чоловікам, головним годувальникам у родині. Так згасла і бабуся Катерини. Ділиться трагічними спогадами жінка. А діти, от, наприклад, у мене брат, двоюрідний брат, він казав мені, що мама мене виганяла з хати. А він каже, я не міг зрозуміти, чому. А вона виганяла, щоб ніхто на нього не позарився, як діти гинули. І їх використовували для їжі. Через голодні роки 20-го століття прийшла сім'я автора виставки – Валентина Рибалки. Про голодомор 32-33 років у родині пана Валентина говорити не заведено. Та через покоління передають спогади бабусі про голод у 46-му-47-му. Голова родини загинув на фронті, і жінка сама ростила 7 дітей. Коли почався голод, бабуся пішла до голови колгоспу і попросила в нього продуктової допомоги. А він каже, Федора, ну яку я тобі допомогу дам? Ну не можу я тобі дати. Ну вона каже, ну 7 дітей, ну вони ж повмирають, зроби щось. А він каже, та ти знаєш, що Федора зробить? Ти ото піч натопи, це взимку було, заслінку закрий, ото діти вгорять, ото їм буде легше.
Історія бабусі пана Валентина, на відміну від мільйонів інших, закінчилася добре. Всіх дітей вигодувала та виростила. Відтоді пройшли десятиліття. Під час штучного голоду в Україні загинули від 4 до 10 мільйонів українців, говорить пан Валентин. Та додає, історія нищення нашого народу знову повторюється. Те, що робить зараз Російська Федерація, її збройні сили на території України, багато хто визначає і бачить в цьому, і насправді під цим є об'єктивні підстави, в цьому бачить риси геноциду. Це і нищення українських культурних цінностей, і репресії на окупованих територіях проти носіїв української культури, української мови. Це і знищення українського зерна. І отут події вже перегукуються. Автори виставки зібрали фотографії, плакати та документи столітньої давнини про українське зерно. Розповідають про роль нашого хліба з першого масового штучного голоду 1921-1923 років до сьогоднішньої російсько-української війни. Виставка працює до 29 листопада. Тут, в приміщенні обласної бібліотеки, читальна зала на першому поверсі. Виставка працює, як і бібліотека, з 10 до 15. Є укриття, тобто на випадок тривоги можна пройти в укриття і перечекати. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Доброго вечора, ми з України. Автор цієї крилатої фрази Марко Галаневич з гурту «Даха Браха» випустив власні сувенірні марки. Музикант брав участь у конкурсі від «Укрпошти» на кращий ескіз, але переміг не його малюнок. Тому автор вирішив видати свій тираж. На 10 конвертах підпис музиканта, а в них марки погашені спеціальним штемпелем з датою звільнення Херсону – 11.11.2022. Весь прибуток автор передасть українським оборонцям. На цьому в мене все. Після випуску новин прогноз погоди. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.